Межа – ідентифікація війною. Мультидисциплінарний проєкт Володимира Стасенка презентували в Івано-Франківську. Свої роботи автор створював як своєрідні мистецькі документи на основі реальних фотографій, зроблених на початку повномасштабного вторгнення. Квітень 2022-го. Саме у цей час автор Володимир Стасенко розпочав роботу над своїм проєктом. На графічних полотнищах художник відтворив образи людей, які стали жертвами російсько-української війни. Надзвичайно складно було працювати в цій роботі, в якому плані. І доводилося дуже тонко проходити ту етичну якусь межу. В часі, коли я працював над тими роботами, колекція тих робіт, якими я надихався, надихався, це дуже складно сказати, на які я взорувався, які я дивився, це поза тисячу фотографій. І ти розумієш, що за кожною тою фотографією це є реальна людина, яка загинула, яка страждала, і вона є в вигляді цього документу. Презентувати виставку в Україні автор не планував, адже основна ідея проєкту орієнтована на закордонного глядача. Функція його було поїхати у ці країни, які, так умовно кажучи, не визначилися з підтримкою України, і там демонструвати, доносити, що тут діється в Україні. Тому що одна справа є, коли там читають люди якісь там новини, вони новини можуть пролистати, коли приїжджає безпосередньо художник, який говорить, от це є мої пережиття, це ми зараз приїхали з України. В нас відбувається зараз таке чи таке, то воно взагалі працює якнайкраще. Символічно роботи автор виконав на полотні, використав і притаманні для України кольори. Використані дуже специфічно ті барви, тоді тільки чорна, червона і біла барва, які також дуже характерні для українського рушника, для вишивки, для ткацтва, загалом для мистецтва, для пісні, там де ми маємо, що в нас є два кольори на рушнику, червоне – це любов, а чорне – це журба. Тобто ми маємо також оце цілий такий комплекс поєднань сенсів у цій роботі. Виставка Володимира Стасенка уже була презентована за кордоном. Побачили її в Італії, Іспанії, Ватикані та Австрії. Пізніше у Львові, а тепер в обласному центрі Прикарпаття. Це було розраховано більше для країни Європи, бо те, що ми відчули, і те, що вони відчували, то різні потреби. Через що тут трошки так різко показані на контрасті події нашого буття із буттям війни, порівняно десь з трасами Господніми, і щоб світ відчув те, що відчували тоді українці. Ознайомитись із проєктом наживо можна буде щонайменше впродовж 3 тижнів у музеї мистецтв Прикарпаття. Згодом виставку перевезуть до Ужгорода та столиці.